На алеї слави людно, на очах багатьох сльози болю. Навіть бойовий полковник не стримує емоцій. Багато його товаришів по зброї навіки залишилися в Іловайському котлі. Горе, тому що не змог всіх вернути матерям, жінам, дітям. Тому що коли виходили, обіцяв, що всіх верну. Так вийшло. Пам'ятаємо, сумуємо. Завжди у серці з нами. Головна подія – відкриття пам'ятного знаку полеглим захисникам України. У народі він вже має назву «Іловайський хрест». Ми втратили наших героїв, ми втратили наших чоловіків, діти втратили батьків. Матері втратили своїх синів. Дуже важкі дні. Цей меморіал, дуже добре, що він з'явився у Кривому Розі. Я вдячна всім, хто причетний до створення цього меморіалу. Втрати під Іловайськом стали наймасштабнішими для українських сил за час бойових дій на сході країни. Хто винен і чому так сталося, відповідей немає й досі. Діло по Іловайську має бути передано до суду. Виновні мають бути покарані, хоча б для того, щоб більше такого не повторювалося. На церемонії відкриття монументу рідним загиблих бійців вручили нагороди «Знак пошани» від Міністерства оборони України. Сама ідея Іловайського хреста виникла 2 роки тому з ініціативи депутата міськради Миколи Колесника та громадської організації військовослужбовців АТО ООС. Втілював ідею ветеранів Микола Гапон. Ми предложили кілька варіантів образців, вибрали один. Потом прийшли на місце, щоб зробити прив'язку, і поняли, що він маленький, треба його увеличувати. Єдиний монумент в Україні, який встановлений, що в пам'яті Іловайських всіх, хто полег, це як для міста Кривого Рогу, це приклад для всієї України. Сум та боль. Згадую хлопців, ну, дуже багато, ну, друзів, знайомих, ну, полегло. Тепер це пам'ятник з лабрадориту та бронзи. Її тут 400 кілограмів. Ірку Ноненко, Володимир Нестор. Цей день.